На ваш особистий погляд, в цьому році буде економічне бронювання? Да. А коли? Ну, дивіться, я б не називав це економічне бронювання в тому сенсі, що ти сплатив гроші і не йдеш в армію. Так не буде. Буде реалізація Кабінету міністрів принципу «працюй або воюй», те, про що говорив прем'єр-міністр, і це буде найближчим часом. Я, чесно кажучи, передбачав, що це вже повинно було б бути реалізовано, зважаючи на ті наші внутрішні дискусії, які я спостерігаю. Тобто для розуміння це не ініціативи наталухи? Ні, це не закони, це постанова Кабміна, зміна постанови Кабміна, де одним з критерієм буде біла заробітна плата, а іншим критерієм буде відповідна галузь, перелік яких буде розширений. А можете трошки деталі? Ні, я не можу. Це не моя ініціатива, це ініціатива Кабінету міністрів. Я взагалі, дякувати Богу, є небагато тем в цій країні, до яких я не долучений, і якраз економічне бронювання – це та тема. Ну, але ви цілком розраховуєте, що в цьому році запрацює там якась модель? Я так передбачаю. Угу.